хорошим настроєм я вас сьогодні зустрічаю. Здравствуйте, мої дорогенькі. Ставлю свій піщаний годинник, завів його, щоб він час показував. Котик вже готовий, вушка нашорошив, буде казку слухати. Казка сьогодні буде така, ну, веселенька, так, котику мій. Ти гратися вмієш? Ні, давай. Казка веселенька називається «Про двох сусідів і зозульку». Жили собі, були два сусіди. Одного звали Тарас, а другого звали Кузьма. Колись вони ще з маличку дружили. Так, знаєте, як по селам українським. Як живе родина, то живе там, там де дід, потім батько, потім онук. І так вони живуть і знають вже, де яка деревина, де чий камінь, де чия стежинка. Та і вони дружили з маличку. А потім батько їх одного і другого підгорщика обстриг та й на Січ відправив. Там вони на Січі Запорозькій козакували. Та й гарними козаками були, в походи ходили. Землю свою визволяли, відбивалися то від татарів, то від ляхів, то від турків, то від москалів. О, такі славні козаки були, в битвах, походах побували, поранені були, один одного виручали. І потім десь там, в якомусь там в Прилуках чи в Лубнах, де там на вечорницях, та з дівчатами познайомилися, з гарними подругами теж, та й одружилися, одного Олена, в другого Галина. То так вони і живуть собі, і добре живуть, ніколи не сварилися. А якось свято якесь було велике, чи неділенька, та й так якось весна добра, все розцвіло, квіточки там, трава, мальви розцвіли, там в'юнок, жайворонок в небі літає, ластівки тут коло-то коліпляться. А добре буває на світі, сонечко вийшло, небо синє, хмарки біленькі такі, а їм нема що робити, до церкви сходили, вдома пообідали, та й вільний день, та й вийшло собі. Ой, а давай на травичці полежати, коло хати. Робити ж не треба, нічого. Та й давай лягли. Оце тако лежать, нема що їм робити. Жінки там щось по хаті пораються, діти пішли на вулицю гуляти, ніхто їх не зачіпає, воли нагодовані, ремигають. Знаєш, таке воли ремигають. Це як трави наївся, потім її ще раз пережовує, кажуть, корова двічі їсть. До речі, дуже цікава легенда про це є. Чому по легенді, коли Ісус Христос народився, то мати його поклала в ясла, в хліві. Він в хліві народився. І накрила сіном, бо не було, пелюшок не було. То кінь почав сіно їсти та розкривати малого. А віл навпаки сіном накрив. То Бог зробив так, що кінь поїсть, та й знов голодний. А віл, кажуть, двічі їсть. Раз поїв, потім другий раз ремигає. Так от воли ремигають, лежать хлопці собі, хазяї, через тин, один з одним там перемовляються. Так їм добре. Коли це якраз на межі у них верба росла, та й на ту вербу сіла зозулька. Та й давай кувати. А ти почув теж зозульку, котик, так? Та так гарно закувала ж. А Кузьма думає, зозулька, зозулька, скільки мені років жити? І Тарас тут же те саме подумав. А зозулька довго кувала, вони рахували, та й збилися. Покувала, та й полетіла. А Кузьма радий, Тарас радий, підскокує, та один до одного біжать. А ти чув, як зозуля довго мені накувала літати? Та чув, та вона мені накувала. Та ні, я задумав. Ні, братику, це я задумав. Мені мала зозулька накувати. Та ні, брате, ти щось не те кажеш. Сіла зозулька, ти чув? От. І я собі зразу загадав, скільки мені жити. І вона мені як почала кувати, ось пальці загинав на руках, а потім на ногах, а потім збився. Той каже, та ні, братику, це ти наплутав. Я ось, бач, лежав, на хмарки дивився. Коли дивлюсь, зозулька летить. Вона сіла, та давай кувати. Я собі зразу загадав, скільки мені жити. І так вона мені добре накувала. А бачиш? Ні, не так. Я ж чув, так і я чув. Вона мені ось на моїй стороні сиділа. Ні, вона на моїй стороні сиділа, на вербі. То де ж, дивися, верба ось, дивись, бач, межа наша. Ще діди наші проклали. І на межі верба. То вона з цієї сторони сиділа. А ні, давай. І давай вони мірятися з тої чи з тої сторони. Чи з тої, чи з тої сторони. Дивилися. Ні, каже, тако ніби ось тут трошечки вправо, трошечки вліво. Та давай вже жінок позвали. Жінки, а ну дивіться, ось зозулька сиділа. Де ця гілка? На моїй стороні чи на моїй? Чи дивилися. Ну точно посередині, каже, та ні. Та що ви, баби дурні, розумієте? Давай вже сердитися. Та слухай, ось на цій стороні, на цій. Давай так, у кого гілок більше, з якої сторони? От там зозулька. Давай вже ті гілки рахувати. Що там 100 гілок, що там 100 гілок. Ну, однаково. Ні, каже, не може бути. Давай не так. Давай
подивимося, отак, де коріння більше. Не порінувалися, побігли, притягли лопати, давай ту вербу підкопувати. Завалили ту вербу, давай коріння рахувати. І коріння по половині. Половина там, половина там. Як же ж так, кому зозуля кувала? Вже вони сердяться, вже один одного за чуба беруться. Пішли до атамана. Прийшли до атамана. Той дивиться, що таке, такі друзяки, так, козаки. Та що, за що ви сваритеся? За зозульку? А ні, розсуди, кому зозуля накувала. Той каже, як же я розсуди? Ніколи до мене з таким дурним не приходить. Ну, пішли дивитися. Пішов і атаман уже. Та всі козаки з села посходилися дивитися. А той розказує, ту яму показують, де верба лежала. Все дивися, то це межа тут, давай ту межу міряти, та мотузками, та патичками переміряти, та де зозулька кувала. Та кому що, Боже, вже люди між собою пересварилися. Той каже, там, той каже, там. Жінки вже там почали очіпки одне з одного збивати. Вже Кузьма з Тарасом один одному за вуса тягає та за чуприну, та й синці наставив. Боже, отаманський дивився, дивився, тьфу на вас, каже, дурні ви, не знаю, не можу вас розсудити. Що було б за чого? І ходів звідси, розвернувся та й пішов, а з ним вся управа пішла, так люди порозходилися. А ті з собою чубляться, вже до вечора вже розмовляти покинули, вже плюються через ту огорожу, через той тим, вже й діти їхні почали сваритися між собою. Вже нарешті зібралися все село, так, хлопці, що ж це таке робите? Такі гарні козаки та друзі, та зразок всьому селу, що ви робите? Знаєте, що як ви не можете тямки достати, то ідіть до полкового писаря, аж полкове місто, він вас розсудить. Зібралися тоді вони на воза один, другий, та їдуть, не розмовляють один з одним, та й мовчки за ту зозульку, та й приїхали до полкового писаря. А той собі книжки там гортає, та пише листи важливі гетьману. Що це, каже, козаки до мене прийшли? Так і так розказують. От з діда-прадіда у нас межа між нами, а на межі у нас верба росте. І так росте, що половина гілля там, половина там, половина коріння там, половина там. І оце, каже, в неділеньку святу ми лежали собі один з одного боку, другий з другого. Та прилетіла зозулька. Та сіла вона на ту вербу. Та давай кувати. І так гарно накувала. Так я загадав, що мені накувала, а той загадав, що йому. Та кому зозулька накувала? Ге. Подумав пан полковий писар, подумав. Склав свої причини. Далі каже, знаєш що? Кузьма, давай на мені за мій суд правдивий 5 карбованців. О, то великі гроші, але заради правдивого суда дістає той 5 карбованців дав. Пан писар в кишені сховав до Тараса. А тепер ти, пане козаче, за суд мій справедливий, давай мені теж 5 карбованців. Той дав йому 5 карбованців. Стоять один на одно дивляться. Пан полковий писар дістав, каже, знаєте, що хлопці кому зозулька накувала? Вона мені накувала. Я ось гроші на вас, дурнях, заробив. Геть з моїх очей, щоб я вас тут близько не бачив. Іде Кузьма, чуприну чухає. Тарас іде, чуприну чухає. Потім стали, кажуть, правда, дурні ми дуже. За чого ми посварилися? За чого ту вербу викорчували? Жінки, діти посварилися. Для чого? Щоб пан полковий писар собі в кишеню гроші взяв. І правда йому зозулька накувала. Як нема розуму, то кому вона добро накує? Давай же, брати, миритися. Помирилися вони, почоломкалися. І з того часу дурницею не займалися. А жінки їхні давно помирилися, хустками обмінялися. А хлопці штаньми. Та й на тому вирішилися. Ота казка така, що не будьте дурними, не сваріться із-за дурниці. Краще 100 разів помиритися, чим один раз посваритися. Гарного друга все життя шукаєш, і дуже легко з ним посваритися із-за якоїсь дрібниці. Учіться вибачати один одному, учіться любити один одному. А як будете дружити, то ніхто ніколи вас не переможе. І ніяка сатана писарська, і ніякі сутяги, ніякі там обманщики, дуросвіти і вороги на вас не наживуться. Тому зозулька буде кувати вам усім на щастя і на добро. Вам казочка, мені бублички, в'язочка. Напишіть мені листа обов'язково, чи сподобалася казочка. Намалюйте мені і зозульку, і Кузьму, і Тараса. Напишіть, як мого котика звати. А вашого листа я буду чекати. Прочитаю і покажу. До побачення.